Це в нас психологічна підтримка і психологічна допомога. Всі розуміють, як війна впливає на стан ментального здоров'я, але в нас і до війни була проблема з ментальним здоров'ям. І ми, коли запускали всеукраїнську програму ментального здоров'я за ініціативи першої леді Олени Зеленської, провели фокус-групу щоб зрозуміти, чому люди бояться ходити до психолога в Україні. І коли розпитували всіх, то слово психологія, психіатр, психотерапевт, ключове було перших чотири букви псих. І в них уява, ми розпитували, що уява? Уява – це радянські фільми, лікарня з колючою проволокою, зав'язані халати ззаді, і ніхто не хотів ні до якого психолога йти. І тоді в нас було питання, а що робити далі? Як повернути людям довіру до психологів, розпочати ці зустрічі? І ми не придумали нічого кращого, але зараз уже за результатами розумію, що ми не помилились. Ми сказали, що давайте допоможемо нашим сімейним лікарям стати частково і психологами. І запустили програму MHGAP, яка навчає базовим основам психологічної підтримки.